з'являються такі чудові друзі, як зараз. Тож, хто не знає, знайомтеся. Юний поет, якому всього-навсього 7 років. Але він уже написав багатенько чудових віршів. А звати його Саша. Сашко Ковалевський. Сань, ну, нам дуже-дуже цікаво дізнатися. По-перше, коли ти почав писати? Ти пам'ятаєш свій перший вірш? Як він виник? Ну, у школі нам задали домашнє завдання – написати свій білий вірш. Я написав, моїй вчительці дуже сподобалось, батькам теж. І вчителька мені сказала, якщо виходить, писати ще вірші і показувати їй. Ага, і після того ти почав писати, і тобі це подобається, тебе не заставляють це робити, ти добровільно сам це робиш? Так. Да. Ага, теж. Ну і останній вірш, який ти написав. Це про що? Він про Одіссею. Про Одіссею? О, ти що? Це ж так складно. А що таке Одіссея? Поема. Поему ти хочеш написати? Ну, так. Да. І хто там герої? Ну, Одіссей, там циклопи. Ух ти, як цікаво. Ну, ти не будеш сьогодні нам розповідати її? Ні. Ти ще не дописав? Да. Ну, а перед цим, що ти написав, можливо, своїй мамі віршика? Мама, як пролісок в лісі, як первоцвіт весняний, її доброту в своїй пісні оспівує соловей чарівний. Як квітка красива, як сонце ласкаве, як пісня весела і завжди із нею цікаво. Вона мене любить, навчає, про світу дива почитає, новинки цікаві дарує вона, найкраща ти, мама, у світі моя. А яка вона твоя мама взагалі? Ви зрозуміли, що вона красива, добра. Вона тебе не сварить? Ні. А вона на ніч тобі читає казочки? Чи вже не читає? Ти вже дорослий, сам читаєш. Читає. Про Геракла. Про Геракла зараз читає? Да. Ти любиш такі казки історичні, такі якісь з цікавими героями, ага? Да. Саш, а скажи, будь ласка, яка твоя улюблена пора року? Літо. Тому що влітку канікули і тому що в тебе день народження, а влітку? Да, а ще тому що влітку тепло і можна поїхати на море, на річку. Тобто ти вже побудував плани на літо? Да. А скажи, будь ласка, ти влітку будеш писати чи не обов'язково на канікулах писати вірші? Ні, я буду писати. А про весну ти написав який-небудь віршик? Да. А прочитай нам. Називається «Весна чарівниця». Прийшла весна чарівниця, прийшла як жар птиця, крилом помахала і все засіяло промінням краси. Весна пори року – це райське, скрізь квіти ростуть та трава, і ластівка в небі, як ангел, летить і весну прославля. Друзі, я не знаю, як вам, а мені дуже подобається Сашини вірші. Вони щирі, вони добрі. І я ніби бачу цю картину, ту, що побачив Саша. Саш, є в Ушинського письменника така розповідь про те, що хлопчикові дуже подобалася зима. Адже взимку можна і на санчатах кататися, на ковзанах, і буде бабу снігову. А тато говорить, а ти запиши собі, будь ласка, що найкраще пора року зима в блокнотик. Він записав. Потім він весною прибіг і сказав, тату, найкраща пора року – це весна, адже дивись, як співають пташки, яке різнобарв'я. Це саме він говорив і про літо, і про зиму, і кожна пора року цікава по-своєму. Чи не так, Саш? Да. А зима, про зиму ти писав що-небудь? Про Новий рік? Ні, про Новий рік не писав, а от писав... Це перві мої вірші про зиму. Ану. Біла віхола все замила, і кружляють метелики білі. Дід Мороз на летючому коні посипає усе білимінієм. Товста крига скувала річки, і бурульки звисають із даху, як кристаль красиві вони. Біла віхола, біла птаха. Цікаво. Саш, я буду в майбутньому всім розказувати, що я перший. І мої друзі та глядачі першими слухали твої вірші. І дуже хотілося, щоб ти написав для самих-самих маленьких колискову яку-небудь.
або в казочку. Тобо нема там таких яких замальовок або казочок немає, щоб ти прочитав, адже у нас вечірня програма, Саня. Прочитаєш нам? Да. Чи нема в тебе такого? Є. Казка про кицю. Про кицю? Друзі, ну що, слухайте казку про кицю і кличте своїх киць, а й вони також слухають казочку від Саші Ковалевського про кицю. У маленькому лісочку на маленькому горбочку жила собі киця. Роботяща летівниця. Вдень і вночі вона не спить і не їсть, бо працює вона завзято. Збудувала собі хату. Хата не мала і не велика, і красива от така. Киця гостей поназивала, а поки криницю будувала. Зустрівся їй пес, її сусід. Киця покликала його на обід. А поки він не встиг піти, попросила його їй допомогти. Пес сказав їй: «Ні, немає часу мені, та й зовсім, я сало». Пес пішов, поїв трішки сала, і що лишилось у дворі під явором великим, заховав його в норі. Наша киця, хитра киця, сало от знайшла і додому принесла. Прийшли гості вельможні й багаті, ти, кицю, живеш у оцій милій хаті. Гості у хату зайти поспішили, усе там поїли, попили, а як салом закусили, дружно кицю похвалили. Більш нічого не знайшли, тож додому вже пішли. А киця собі раділа, що все так гарно зробила. Ох і киця, та треба собі таку кицю завести, щоб гості приходили, а вона там уже щось її підготувала для них. І менше турботу господарів було. А в тебе вдома є киця чи собачка, Саш? Ні, киці і собачки в мене нема. Але є черепаха. Черепаха? Да. Торчила золотим ключиком чи що? Ні, красноуха американська черепаха. І вуха її бачу. А де в неї вуха? Я не бачу у черепах вуха. У них є вуха? Да, тільки в них вони не наверх, а всередину. Всередині вони? Да. І червоні, червоні? Да. Слухай, ну не знаю, це, напевно, не дуже цікаво, коли черепаха, адже вона не розмовляє, не гавкає, не нявкає. Що з неї цікавого? Ну, що вона вміє в тебе робити? Вона живе в тераріумі, і там є в неї така печерка, вона туди залазить і стрибає в воду, як з трампліна. Це прикольно? Так. Да. А ще вона може цілий час стояти із піднятою ногою вверх. Цілий час, а чого? Не знаю. Хо-хо-хо, оце дивина. А ти якось назвав? Так. Да. Як? Тартілич. Так це хлопчик? Так. Да. Тартілич? Сам придумав? Так. Да. А як ти з нею спілкуєшся? Вона розуміє, що це ти підійшов, що ти її друг? Ну, так. Да. Чи його? Розуміє якось? Ну, да. Посміхається чи що? Чи якось відгукується? Стає зразу на одну ногу? Ні. Ні? Вона, як хтось проходить в кімнаті, вона починає шкрябати тераріум і вона так просить їсти. А, ось як, так вони розумні, ці черепахи. Так. Да. Розуміла. Цікаво. А кого б ти ще хотів завести в себе в кімнаті? Собаку. Собаку хотів? Так. Да. А якої породи? Я хотів німецького дога. Ага. Ну так що, є проблемка? Батьки не дозволяють поки що? Ні, мама дозволяє, а папа дуже проти. Він не любить собак, тому що в них є блохи. Ага. Тобто з ними проблема? На це потрібно ще відважитися. Ага, Саш? Да. Ну, можливо, коли ти станеш татом або дорослим юнаком, тоді в тебе буде така собака. А поки що передавай вітання Тортіличу своїй черепашці юнакові. І ми чекаємо від тебе, звичайно, знову і знову вірші. Дуже хочеться їх чути. І ще, Саш, скажи, будь ласка, тобі не набридло навчатися оце? Ти вже другий клас закінчив? Да.
І ще попереду стільки навчатися, ким ти хочеш стати. Може вже і поступати куди-небудь якось, чи ще повчишся, ще тобі цікаво, так? Так. А ким ти хочеш стати? Журналістом. Хочу поступити в Гарвард. Ти клас. Нехай твої мрії здійснюються, і великі, і маленькі. І ми завжди раді зустрічі з тобою, а ще я знаю, що ти хочеш бути сильним, і тому займаєшся якимись тренінгами. Ти ходиш на тренування з чого? З таке квандо. Хеквандо. Друзі, зараз ми пригадаємо нашу зустріч із Сашком тут, в цій студії. І він нам там дещо показував з цього тхеквандо. Сонце встає, промінь його новий відкриє день. На цій землі кожен із нас знає, що спорт нам дає. Сила твоя, сила краса і непокірний твій дух. Це тхеквандо, східна краса, вічно величне воно. Хай живе завжди тхеквандо, богатує наш дух тхеквандо. Бо відвагу і силу дає, хай живе завжди тхеквандо. Ну і як, друзі? Я бажаю вам також бути небайдужим, чогось мріяти і досягати. А Саша дуже хоче, щоб прочитав ще один вірш. Ну, можливо, твій улюблений вірш. Який у тебе улюблений вірш, Саш? Пори року. Ну, прочитай. Кажуть, всі пори року, дівчата. Ні-ні-ні, усі пацани. Ось замасний бордистий олімпієць з викрутасом мчить із гори, а весна, крутий байк осідлавши, заїжджає в калюжу з розгону. Потім літо примчався на катері і стрибає з трампліна у воду. Осінь – це вундеркінд-математик. Він 100 прикладів вже розв'язав. Він у школі навчався старанно, максимально скрізь балів набрав. Може, є пори року і дівчата. Та класніші мені пацани, як вони хочуть жити і радіти кожній даній природою порі. Це, Саш, ми зараз збираємося з тобою по домівках, а потім знову будемо чекати на тебе на твої вірші. Домовилися? Так. Все, пока! Пока.